У четвер, 23 серпня, в Дрогобичі біля супермаркету «Фуршет», що на вулиці Самбірській, відбулося урочисте відкриття першого в Україні безкоштовного автобусного маршруту. Комфортабельний стомісний автобус марки «Вольво», спеціально обладнаний для людей з фізичними вадами, буде курсувати від супермаркету «Фуршет» до торгового центру «Пляц» із зупинками вулиця Самбірська, автостанція «Магазин Карпати», магазин «Світанок», кільце Володимира Великого Гайдамацька, автокрановий завод «Пляц». Перед першим рейсом автобус було освячено священниками для легкої та успішної дороги. Також на святкуванні відбувся невеличкий концерт за участю молодих обдарованих виконавців. Відкриття безкоштовного автобусного маршруту здійснюється в рамках соціально-економічного проєкту «Програма Z» та є наступним кроком соціального аспекту програми після впровадження інформаційно-консультаційного центру допомоги населенню. Введення подібних безкоштовних маршрутів найближчим часом передбачається в інших містах України. Більш докладно про програму Z розповів автор проєкту Андрій Резикулов. Перший заступник міського голови Дрогобича Олександр Коростельов заявив про підтримку міської влади подібних соціальних ініціатив. Соціально-економічний проєкт, який унікальний не тільки для України, але і для всього світу. Його унікальність полягає в тому, що вперше в світовій практиці є можливість поставити в голову бізнес-процесу людину. Не людина для бізнесу, а бізнес для людини. Це в цьому здоровий глузд. Тому і назва програми «Здорова економіка товарообміну». Соціальний проєкт, соціально-економічний проєкт передбачає і безкоштовне консультування, постійне інформаційно-консультаційні послуги консультаційного центру програми. Його номер ви побачите на автобусі. І постійні, я наголошую, тому що ми не перед виборами відкриваємось, ми відкриваємося на постійній основі. Вибори – це чиста випадковість. Постійні безкоштовні автобусні маршрути, які будуть поєднувати житлові мікрорайони з магазинами для того, щоб комфортніше було людям жити і купляти продукти. Це постійні роздачі в магазинах учасників програми, постійні роздачі безкоштовних товарів, якісних товарів, які може отримати кожний покупець, який в той момент знаходиться в магазині. Це буде також відбуватися на постійній основі. Адреси магазинів будуть всі, по всій країні магазини, але початок, що з того починати? Адреси магазинів ви можете знайти на сайті програми, який теж є на автобусі, який перед вами. Крім того, кожна людина, яка буде приходити в магазин і купляти продукти, буде отримувати грошову винагороду. Постійну грошову винагороду, з якої програма буде платити податок в державі, а це збільшення поступлень до місцевого і державного бюджетів, а людина буде отримувати гроші за те, що вона просто є споживач. Програма передбачає безкоштовне страхування людини як споживача. Це надає можливість людині або страхування життя, здоров'я, або пенсійне страхування отримувати лише за те, що вона живе, дихає, купляє продукти будь-які на будь-якій території країни. І не тільки продуктові, продукти харчування ми тільки починаємо, а будуть всі промислові товари і також житлове будівництво. Хочу ще кілька слів сказати про те, чому Дрогобич. Перший автобус іде в Дрогобичі. Ви знаєте, кілька тижнів назад в Запоріжжі відбувся перший в Україні з'їзд благодійних організацій, які приймають участь в програмі. Що таке Запоріжжя? Це батьківщина українського козацтва. Це символізує дух нації. Що таке Дрогобич? На ланах Дрогобича народився і виріс великий каменяр України Іван Франко. Це символізує душу народу, душу України. Поєднання сили духу і чистоти душі – от що нас поєднує, об'єднає і от що зробить життя краще. На закінчення я хочу сказати, що я дуже вдячний адміністрації міста Дрогобич і особливо
голові міста Дрогобич пану Радзієвському за розуміння, за державницьку позицію і за турботу до населення міста, яку вони проявили. Це унікальна подія. І вона стала можливою в Дрогобичі в рамках соціально-економічного проекту «Програма Z» та за підтримки міської адміністрації. Шановні дрогобичани, маю велику приємність приймати участь в такому непересічному заході, як відкриття першого безкоштовного автобусу. І це не тільки перший безкоштовний автобус в місті Дрогобичі. Це перший безкоштовний автобус в Україні. І надзвичайно симптоматично, що в переддень Дня Незалежності, власне, Дрогобич є номер один в тій прекрасній і надзвичайно потрібній програмі для людей. Позаду Київ, позаду Львів. Тільки найближчі часи у них піде такий автобус, а в Дрогобичі він пішов. І коли звернулись автори даної програми до міської влади, були сумніви. Невже таке буває, що безкоштовно, отак просто? Але міський голова повірив авторам. І ця програма отримала статус під патронатом міського голови. І в найкоротші терміни ми маємо практичний результат, що отримує місто і наші мешканці. Прекрасний автобус на 100 місць, таких у нас не їздить. Ми отримуємо безкоштовний маршрут, що надзвичайно важливо для багатьох мешканців міста. Ми отримуємо маршрут, який проходить через все місто. І люди можуть з одного кінця добратися до другого. Ми отримуємо автобус, який забезпечує перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями. І це тільки початок. Я надзвичайно вдячний авторам програми за те, що вони роблять для України. І можу запевнити дрогобичан, міська влада на такі позитивні пропозиції завжди буде позитивно реагувати і все робити для того, щоб дрогобичанам жилося краще. Ну що ж, я думаю, вже настав час зробити те, для чого ми тут всі і зібралися. Запустити у свій перший рейс наш безкоштовний автобус. Тому для перерізання стрічки ми запрошуємо першого заступника міського голови міста Дрогобича Користельова Олександра Михайловича та самого автора соціально-економічного проєкту «Програма Z» Андрія Михайловича Рекулова. Після того, як було перерізано стрічку, всіх бажаючих запросили до автобуса, щоб виконати перший рейс. Частина нашого свята підійшла до завершення. І ми планували, що в годину Ні. Сьогодні в місті Дрогобичі був заключений перший в нашій країні безкоштовний автобус. Це пов'язано з програмою Z. Він буде курсуватиме по своєму графіку, який і буде сполучати дві точки. Це є Фуршет і торговельний комплекс Пляц. Це є соціальний проект. Також він може перевозити людей, бо він є комфортабельний для людей з фізичними вадами здоров'я. Людина примусує, ну купіть того, бо воно краще. Чому воно краще? То саме, бо там витрачені гроші на рекламу, там не витрачені. Що робить програма? Заміняє нав'язливу рекламу на її альтернативну форму, на інформаційну благодійність. Ми не рекламуємося, ми даємо інформацію людям, а ви вибираєте самі. І людина, замість того, щоб їй з неї беруть гроші, не питаючи її, дають на рекламу, а тепер людина ті гроші отримує в кишені живими грошима і робить з ними що хоче. І отримує, ну, умовно скажемо, як заробітну плату, винагороду, яка їй платиться постійно, і з того сплачуються податки, і вона ще то зараховує собі в пенсійне зарахування. Просто за те, що вона прийшла в магазин, купила хліб чи молоко. І ніяких змін, ніяких проблем. Ну, починаємо з маленького, скільки магазинів, все вона буде розповсюджувати. Зараз Дрогобич, Львів, Запоріжжя, Луцьк, Рівно, Київ, і по всій країні.